Приблизно 10% всіх людей на планеті – шульги. Також відомо, що в цілому 40% з нас лівовухі, близько третини – лівоокі і 20% – лівоногі. Таку родзинку має і 9-річна Олександра. Дівчинка вже 4 роки займається малюванням і пензлик тримає саме в лівій руці. Я малюю дзеркало відображення балерини. Мені так і зручніше, і краще. Те, що дівчинка шульга, батьки побачили ще в дитинстві. Кажуть, це у них спадкове. Тато у нас хоч шульга, але він вважає, що потрібно писати, значить, правою ручкою. То ми в школі просимо, щоб вона все-таки писала правою рукою, але для Саші набагато зручніше лівою, вона лівою ручкою отримує задоволення. Своєю лівою рукою у юний вік дівчинка вміло виводить будь-які штрихи. Від праворуких на уроках малювання відрізняється лише одним. Діти шульги використовують ножиці для лівої руки. А палетки, там, пензлики, можливо? Все стандартно, як для всіх діток. Та якщо під час малювання різниці між праворукими і ліворукими не відчувається, то під час занять спортом шульга має неабиякі переваги. Боксер Павло каже, несподіваний і сильний удар лівою рукою – його головний козир. Всі боксери у нас мають правосторонні стійки і не звикли боксувати з боксером. З правшою, коли стає лівша, то вони себе вже незручно відчувають. І хоча види ударів однакові – прямі, бокові, аперкоти – та є у лівші прийоми, яких бояться всі правосторонні суперники. Ліва рука, в мене удар коронний по корпусу, лівий прямий – це по сонячному сплетінні. Бо можна так само лівий з боку по печінці. Багато в мене було завершень поєдинків таким чином. Частіше вибивають суперника з корту і шульги-тенісисти, а також можуть надавати м'ячеві незвичне обертання. Супернику незручно, він не звик, а так як ти завжди тренуєшся з правшами, тобі комфортно, а йому ні, для нього це якась новинка. І за час, поки твій суперник адаптується, ти можеш багато чого використовувати ці всі плюси в свою сторону. Феномен шульги у тому, що вони можуть писати і читати дзеркально. Ліворуки швидше схоплюють досить великі обсяги інформації та генерують оригінальні ідеї. Орієнтуються більш на інтонацію, вони дуже гарно вивчають іноземні мови. І якщо праворука людина бачить образ, то ліворука бачить деталі. Психологи вважають, що всі шульги володіють сильним характером і потужним творчим потенціалом, тож перевчати їх не варто. В дитини можуть виникнути тривога, страх, занижується самооцінка, може з'явитись небажання взагалі вчитися, можуть навіть страхи з'явитися, навіть такі серйозні речі, як, наприклад, тіки можуть з'явитися, затинання. Серед ліворуких є багато письменників, вчених, акторів та політиків. Відомими шульгами є Юлій Цезар, Білл Клінтон, Вінстон Черчилль, Бред Пітт та Анджеліна Джолі, Мерлін Монро і Чарлі Чаплін.